Господи, добре нам тут бути. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В своєму житті дуже часто досвідчаємо великодушності і майстерності окремих людей, художників, письменників, музикантів, скульпторів. І дивуємося, як можна через створіння матеріальних людських рук створити певні духовні шедеври, які промовляють без слова, які промовляють з картин, скульптур. Музика, яка зачіпає душу, ту останню струну і виводить нас на якісь справді ноти високого і духовного. Ми дуже часто біля того, що людина може переобразити глину, скульптуру, побутовий посуд або кількість фарб, якусь особливу картину, яка нас заворожує. Сьогодні святкуємо свято, праздник. Один з 12 праздників літургійного року – Переображення. І, очевидно, задумуємося, як, в який спосіб Господь показав своїм учням себе у світлі, показав усе, що було навколо Нього, показав свій одяг у такому світлі, що Петро промовив і попросив: добре нам тут бути. Дуже цікаво, що тропар праздника сьогодні проголошує, що Господь показав свою славу учням, наскільки змогли це побачити. Бо до нас Господь, переображений і воскреслий, торкається своєю суттю, своїм божеством. І не всі ми одинаково можемо вздріти, побачити Господа. І оце, наскільки змогли учні побачити Його славу. Мабуть, вона була там, на Таборській горі, ще більша, ніж вони могли бачити. Але звернімо увагу, що Господь показав своїм учням, апостолам свій одяг, все навколо них, у небесному, у прекрасному, у білому світлі, яке заворожувало, яке притягало, і через котре не хотіли апостоли сходити на долину сліз згори, а перебути там завжди, бо добре нам тут бути. Приходимо до храму. Посилаємо свої меседжі, свою молитву до неба. За щось дякуємо, про щось просимо. Чуємо щось позитивного і доброго. Боже Слово нас надихає. Святі тайни нас скріплюють на дусі і на тілі. І ми ніби торкаємося тої слави Божої,
у наших святих Божих храмах, але розходимося. Розходимося там, де плачуть люди, де осколками нищаться садочки і житлові будинки, де відбирається життя восьмилітньому Володимиру з Коломиї, де цілий схід нашої держави понівечений ракетами і бомбами. І повертаємося туди, де і нас може застати оце руйнівне світло. А хочемо бути біля світла спокою, миру, Божої благодаті, Божої сили. Згодімося, що ми, запаливши свій каганець безсмертя, безсмертної душі перед Богом, доторкнувшись до Бога, добра людина теж світиться. І до того світа доброї людини хочуть притулитися багато. Але злі люди не переносять, їм разить очі світло, їхня щирість, правдивість, любов, жертвенність. Тому ми мусимо справді, набравши світла від Слова Божого, від преображеного Господа і воскреслого, бути такими маячками, світлячками у цьому світі, щоб інші промовили до нас, до Господа: добре нам з тобою, з вами бути. Мабуть, особливість розповіді про переображення є та, що Бог показав своїм учням свою славу перед своїми страстями. Бо дуже багато раз учні кажуть: покажи нам, Христе, учителю, Отця. Неодноразово Господь питає учнів: за кого мене мають люди? Петре, а за кого ти мене маєш? Тобто він утверджує, що він той самий, на якого світ очікував, цей самий відкупитель. І щоб його учні у часі розп'яття і смерті не зневірились, а вірили у воскресіння свого вчителя, спасителя, він показав їм свою славу. І справді в нашому житті моменти тої слави Божої, яка відбивається світлом у нашому єстві, не є забагато. Бо достатньо нам землі, достатньо нам долини. Бо не часто хочемо дертися на гору, бо це коштує зусиль. Але якщо людина прагне справді діткнутися Бога, як кровоточила і зцілилася, якщо ми хочемо торкнутися Бога, мусимо залишити земне, долішнє, і йти, пробувати йти на Тавор. Бо там Господь переобразився. Бо там у хмарі можемо почути правду про нього. Це син мій улюблений, котрого я собі вподобав, і його слухайте. Сьогодні завданням нашим не тільки увійти у славу Божу, не тільки повірити у божество Назарейського учителя, але почути голос Божий, голос з неба, почути настанову, маємо його слухати, який промовляє щоразу голосом нашого сумління, церкви і словом Святого Письма.
Добре нам тут бути. І як справді, якщо ми вкусили Божої благодаті, торкнулися краю рис, на нас впало світло переображеного Господа, пробуймо трохи затриматися, щоб утвердитися в Божестві Спасителя, який поведе нас дорогами земного життя, тої долини світ, до світлого переображення і воскресіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!